Проект бюджету на 2020 рік Верховна Рада України прийняла для подальшої роботи. Представила документ парламенту міністр фінансів Оксана Маркарова. Згідно з проектом держбюджету, зростання економіки становитиме понад 3%. Доходи виростуть на понад 2 мільярди доларів і складуть 43 мільярда 500 мільйонів доларів. Майже третина держбюджету на наступний рік піде на виплату боргів. Уряд також обіцяє зменшити інфляцію і дефіцит в порівнянні з 2019-м. Крім того, Кабінет міністрів хоче збільшити суми на основні витрати. Зокрема, на оборону направлять на 1,5 мільярда доларів більше, ніж у цьому році. Бюджет базується на реальному зростанні ВВП в 3,3% і тих макроекономічних показниках, і тих соціальних стандартах, які затверджені ще попереднім Кабміном в травні місяці. Ми задекларували амбітну мету – зростання в 5-7% щорічно. Це дуже амбітна мета, і вона досяжна. Але для того і насправді найголовніше, що це найправильніший спосіб боротьби з бідністю. Ріст витрат на всі антикорупційні органи, це ДБР, НАБУ, НАЗК, АРМА. Там значний ріст, там від 7%, якщо не помиляюсь, НАЗК, там до майже в два рази ДБР, там близько 40% збільшення фінансування фонду автомобільних доріг.